Не міряють температуру, зате дають безплатні рукавички. До найбільшого зі столичних гіпермаркетів мережі «Новус» навідалися журналісти 5-го. Ми продовжимо перевіряти, як торгові заклади дотримуються карантину. І наш Мирослав Солонар побачив, що покупців стало набагато менше, а засоби дезінфекції далі змітають з прилавків гіпермаркету. Де покупці? Ще до початку загальнодержавного карантину тут було десятки людей і стільки ж торгових візків. Зараз тут парковки пусті, людей одиниці. Штовхає візок киянин Сергій, один із небагатьох відвідувачів гіпермаркету. Покупки йому обійшлися недорого, загалом в 300 з лишком гривень. Каже, найголовніше в його візку. Я любитель пива. Покупець в одноразових рукавичках, які взяв на вході в магазин. Возле кас теж знаходяться лінії, які розграничують кількість людей, касири. От вони в спеціальних масках. Тільки не міряли температуру. Співробітників із лазерними термометрами взагалі не було. Про це знає Владислав, який час від часу забігає по роботі в «Новус». Задля безпеки ходить тільки в респіраторній масці. У мене просто проще такою. Вона дезінфіцирується дуже просто, ну, спиртовим раствором. Зняв, повністю промив. А марлеві, вони, ну, що, вони на полчаса і все. Валентина Йосипівна зібралася до гіпермаркету. Жінка хоча б тут хоче знайти знижку. Поняли, що дешевле, що по акції, тому що за 2000 місяць прожити не можна. А під час карантину як? А як під час карантину? Ви ж мені не принесете і не позичите грошей. У будні покупців і так було мало, а через карантин їхня кількість стрімко впала, розповідає нам Геннадій, який працює охоронцем у гіпермаркеті. Виняток нині лише вихідні, тоді хоча б людей більше. Як і завжди, крупи, цукор, макарони, м'ясо, олії, ну все. Всередині «Новуса» мінімум покупців, а всі співробітники у захисних рукавичках та масках. При вході можна взяти одноразові рукавички, хоча це лише рекомендації, а не примус. Біля кожного з рядів – жовті лінії, які вказують на дотримання дистанції. Ми прикупились трішки, купили антисептик для рук. Коштує він 42 гривні. А масок тут немає, це нам одразу сказали продавці. Ну і слід зауважити, що температуру при вході сюди нам не міряли. Від початку вихідних у гіпермаркеті більшість овочів, фруктів та рибу продають у спеціальних пакетах. Це, кажуть продавці, нові вимоги до торговельних мереж. Маски, рукавички, витираємо всі це кожен раз. Є розчин, яким витираємо. За час нашого спостереження всередині гіпермаркету ми не зафіксували покупців без масок. Якщо її не буде, вас просто не пропустять. Зі свого боку, Кабінет міністрів роз'яснив, що забезпечувати масками покупців магазини не зобов'язані. Мирослав Солонар та Віктор Сніжко, 5-й канал.